вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Запорізькому напрямку. Зокрема, минулої доби 5 разів намагалися просунутися в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. Про це повідомили в Генштабі. Сили оборони спростували інформацію про захоплення російськими військовими Роботиного. В населеному пункті дійсно відбуваються регулярні сутички з російськими ДРГ, але успіху військові РФ не мають. Про це повідомили в офіційному телеграм-каналі Сил оборони Півдня України. 1518 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Унаслідок обстрілів у Запоріжжі загинуло 4 людей. Ще 8 дістали поранень. Також травмовано 46-річну жительку Гуляйполя. Про це повідомили в Нацполіції. У Запоріжжі повітряна тривога звучить в середньому 5 годин на добу. А з початку повномасштабного вторгнення вона сукупно тривала 150 діб. Про це розповів начальник ЗОВА Іван Федоров. За його словами, нині в області триває робота з облаштування укриттів, зокрема у школах. Законопроєкт про мобілізацію Верховна Рада ухвалила в цілому. Серед основних положень – обмежено придатні до служби мають повторно пройти ВЛК. А також ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців. Ухилянтам обмежать право керування авто. Щодо демобілізації бійців після 36 місяців служби, цю частину Рада виключила з законопроєкту. Через влучання ракети у машинний зал «Дніпрогесу» стався витік 500 тонн нафтопродуктів у річку Дніпро. Це зафіксувала Держекоінспекція. Для ліквідації засмічення розсипано 480 літрів сорбенту на площі 5 тисяч квадратних метрів. Продала сина за 600 гривень. У Запоріжжі судитимуть жінку, яку підозрюють у торгівлі людьми. Про це повідомили в Нацполіції. За даними слідства, 4 роки тому жінка продала свого 12-річного сина, аби дитина займалася жебрацтвом. Та аби уникнути покарання, переховувалася за кордоном. Нині ж її екстрадували з Європи до України. І тепер жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. Воював проти ЗСУ поблизу Роботиного. Жителя Криму визнали винним у державній зраді. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За матеріалами справи, у листопаді 2022 року підсудний добровільно вступив до лав ворожої армії. Під час служби чоловік воював проти ЗСУ, зокрема на Запорізькому напрямку. Запоріжанка Анастасія Манєвська здобула 3 бронзи на Кубку світу з важкої атлетики. Спортсменка увійшла до трійки призерок у ваговій категорії до 87 кілограм. Про це повідомляє Федерація важкої атлетики України. Уривково вона зуміла підняти 105 кілограм, у поштовху виконала 3 вдалі спроби. Анастасія здобула 3-ю для збірної бронзову нагороду. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.